Вітання пожежне господарство. Сьогодні я хочу представити вам то, як я роблю методом випалювання наш стародавній символ – герб погоня.
Ну, вось вы і паглядзелі, як я зрабіў наш стародаўні сімвал. Калі спадабалось, ставьте пальчика такого вверх. Ну, калі не спадабалось, так уже быть вниз. Ну и подписывайтесь, коли ласка, господарство. И выходите, глядите.